Очевидно, ці заяви свідчать про те, що пан Зеленський та сили, які стоять за ним, намагаються спровокувати військову ситуацію в Закавказі та розпочати нову кровопролитну війну в нашому регіоні. Українська влада намагається розширити географію учасників конфлікту і створити додатковий пояс нестабільності навколо Російської Федерації. В той час, як мало кого турбує, що в результаті війни, яку вони хочуть розпочати, можуть загинути. Може загинути велика кількість мирних громадян, жінок, дітей та стариків. Ось такого роду загроза випливає в даному випадку від заяв, які зробив пан Зеленський. До речі, такого роду заяви останнім часом з його боку носять регулярний характер. Я б хотів, щоб ви звернули увагу на реакцію Заходу. Вона дуже повільна або її майже немає, тому що вони поділяють такі погляди щодо Абхазії. От таких деталях вирисовується вся суть так званих лідерів західних держав. Мова йде про початок нової війни, а при цьому немає жодної реакції. Це, я кажу, акцентую вашу увагу, щоб транслювати цю історію далі для наших громадян, щоб вони розуміли, хто наші справжні вороги і з якого боку нам треба боятися можливих. Я розраховую на те, що керівництво Грузії, діюче керівництво Грузії, збереження і прояв деякий прагматизм. Не думаю, що війна їм сьогодні вигідна. При цьому хочу офіційно заявити, що обороноздатність нашої країни буде забезпечена в повній мірі Збройними силами Республіки Абхазія разом з нашими союзниками. Якщо говорити про такий можливий сценарій, найімовірніше противник буде діяти не сам, а разом зі своїми союзниками. І ми будемо діяти разом з нашими союзниками. У нас є союзний договір, і в рамках цього договору агресор, можливо агресор, отримає те, що він заслуговує. Але краще до цього не доводити. І ми виходимо з того, що це наш принцип збереження миру.